протестували і угорці. В Будапешті теж дійшло до сутичок із поліцією. Там люди незадоволені поправками до Кодексу законів про працю. Тепер угорські працедавці можуть вимагати від робітників аж 400 годин понад нормовою роботи щорічно. Протестанти вже назвали цей закон рабським. Люди навіть намагалися взяти штурмом штаб-квартиру правлячої партії. Угорська влада поки відмовляється йти на поступки.